Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Хочу коротеньке відео презентувати вам про чорний горіх. Оце дерево, яке ви бачите перед собою, висотою десь біля 7,50 і така досить широка розлога крона. Це все чорний горіх. Бачите, на фоні 16-поверхової будівлі, як він виглядає. Листя вже обсипалось. Поруч, бачите, знаходиться сумах. І грецький горіх. Грецький горіх ще має листя, сумах має, а чорного горіха листя облетіло. Бачите, закінчує вегетацію він досить рано. Горіхи вже всі обсипались, а до зверху, бачите, тільки три плода висить. От, вони досить великого розміру, хоча в минулому році були в два рази менше. Ось так виглядає плід чорного горіха після того, як його зняли з дерева. Десь грам 85 приблизно вагою, але якщо його пообирати, то ядро буде мати, ну, сам плід десь грам 15. От, використовують його в лікувальних цілях, роблять настоянки, досить цікаві, піднімають імунітет, знищують глисти, а сама деревина десь біля 5000 доларів куб коштує в Сполучених Штатах Америки. От, для виготовлення елітних меблів. От приклади для ружі. Бачите, отак кора виглядає. Цьому дереву десь приблизно 25 років. От, я вже багато років займаюся вирощуванням. У мене є і саженці цього горіха, і є плоди. Так що, кого цікавить, звертайтесь. Дуже цікава і надзвичайно цінна деревина.